16-го чемпионата Украины в футболу Медамур Донецк, Чорноморець, Одеса. За традицією я знайомлю вас із складами команди, що грають. Наші гості – команда Чорноморець. У боротьбі Віталій Руденко, номер перший, під другим В'ячеслав Свідерський, Сергій Симоненко під четвертим, п'ятий Сергій Білозор, під 31-м номером Геннадій Ніжогородов, шостий Сергій Ткаченко, під сьомим Володимир Корисько, Андрій Кірлик, капітан команди, під восьмим номером, 13-й Ринар Валеєв, під 33-й Сергій Даниловський і 10-й Олег Вендівський. Почесний президент футбольного клубу «Чорноморець» Леонід Климов, головний тренер команди Семен Альцман, старший тренер Віктор Догадайко, тренери Валерій Орсуян, Володимир Цискін та Іван Гецько. Команда «Метамур» футболки «Білі». В воротах Дмитро Воробйов, номер 31, під третім номером Елвін Бочевік. Четвертий В'ячеслав Чечер, капітан команди. Даніель Фернандес, під 21 номером. 22 Боян Незеріт. 55 Максіо Власов. Маріо Сміту, під 99. 25 Леандро де Соуза, 15-й Володимир Прийомов, 26-й Бенар Зебе, 19-й Емануель Окодуба. Президент футбольного клубу «Металург» Сергій Тарута, головний тренер команди по авіації, тренери Ян Олде Рігелін, Кріс Кросо, Джо Дарта і Сергій Пригожко. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів у такому складі. Арбітр матчу – арбітр національної категорії Євген Желенда, місто Хаус. Асистенти арбітра – арбітр національної категорії Станислав Поклавсько, місто Київ, та арбітр ФІФА Андрій Прийма, місто Сімферополь. Резервний арбітр першої категорії Віталій Роман, місто Дніпропетровськ. Делегат Федерації футболу України Анатолій Попов, місто Київ. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Наталья Григорьевна, что это было для молодого виновны не в Киеве, где Солнечный Арсенал принимает Алчевский старт. По ходу первого тайма рахунок 1-1. М'ячі забились Алан на 9-й хвилині, Юрій Бельдьо на 11-й хвилині, зрівняли рахунок. Thank you.
Арбітру матчу додали одну хвилину. Це нагородна сила. Офіційні спонсори чемпіонату «Литовина марка «Сутро» та українська гірничо-металургійна компанія. Зябка, як. Протерпіть, дочитись.
Другий тайм футбольного матчу «Металурга» Донець «Чорноморов» Одеса. Нагадую вам склад команд, що грають наші гості команди «Чорноморів» футболки «Сині». Ворота Ріталій Одеса номер перший, під другим Вічеслав Судецький, четвертий Сергій Симоненко, під п'ятим Сергій Білозор, 31-й Геннадій Нижегородов, шостий Сергій Ткаченко, під цьому номером Володимир Корисько, капітан команди Андрій Кирилів під восьмим номером, 13-й Ринар Валеїв, 33-й Сергій Задоровський і під 10-м номером Олег Вернинський. Почесний президент футбольного клубу «Чорноморець» Леонід Климов, головний тренер команди Семен Альхан, старший тренер Віктор Домоденко, тренери Валерій Фортуян, Володимир Сискір та Іван Гінько. Команда «Металург Донець» футболки «Білі». Ворота Дмитро Воробйов, номер 31. Під третім номером Елвін Бочерій. Четвертий В'ячеслав Чечер, капітан команди. Даніель Фернандес під 21 номером. 22-й Боян Назірі. Під 55-й Марсел Гласу. 99-й Майо Сміту. Замість Леонардо де Солови, який грав у першому тайні під 25 номером, на полі Андрес Мендоса, номер 7. Під 15-м Володимир Прийомов, 26-й Венар Зезе і 19-й Еммануель Окодуа. Президент футбольного клубу «Металург» Сергій Старуха. Головний тренер команди «О Адріанско», тренери «Як Олзе Рікері», Кріс Кролков, Джо Дартер і Сергій Прикосько. Суддівська бригада, арбітр матчу, арбітр національної категорії Євген Гереля, місто Камш. Асистенти арбітра, арбітр національної категорії Станислав Поглашко, місто Київ. Арбітр ФІФА Андрій Крима, місто Сімферополь. Резервний арбітр, арбітр першої категорії Віталій Романов, місто Дніпропетровськ. Делегат Федерації футболу України Анатолій Попов, місто Київ. Yeah.
Зачем этот ветер? Thank you.
ёптерный театр. Реальный момент.
Второй поинтереснее. Второй поинтереснее. Элемент. Thank you.
Замена в команде Мадалу. Замена 12-й номер 26-й. На поле вышел Сержио Оливейра, номер 13-й. Наступний домашній поєдинок у гравці Донецького Металургу проведуть у суботу 28 квітня. У матчі 24-го туру їх суперником буде Криворізький Кривбан. Початок гри о 16-й годині. Запрошуємо вас на цей матч, аби підтримати улюблену команду. Заміна в команді «Чорноморець». Замість Олега Дерлінського, номер 10-й, гратиме Сергій Шищенко, номер 88-й. Саня, он к ним не бегает. Thank you.
відбулася заміна в команді Чорномор'я. Замість Володимира Корицька, номер 7, на поле вийшов Павло Кирильчик, номер 23. Журналістів по закінченні матчу у прес-центрі центрального стадіону «Шахта» відбудеться прес-конференція на виставці «Голубу премію команди». Запрошуємо акредитованих журналістів до участі у прес-конференції. М'яч у ворота команди «Чорноморець» забив Серджіо де Олівейра, номер 13. Thank you.
Он такой же, как у нашего венгринского сплана, они на одной линии. Там пол корпуса впереди, наверное.